Доброго ранку. На каналі ЮА Житомир випуск новин, у студії Леонід Харшан. За минулу добу на території області під розділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано 7 пожеж. У Чернігівському районі під час розбирання конструкції після пожежі виявлено тіло власника будинку. Працівники ДСНС зареєстрували 3 випадки травматизму від опіків у побуті. Фахівці служби також двічі виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт та надання допомоги громадянам у нестандартних ситуаціях. Виявлено 3 снаряди часів Другої світової війни. Сьогодні наші кореспонденти зустрінуться з Ольгою Лук'янчук, вихованкою Коростенського відділення ДЮСШ інвалідів, котра у складі збірної України з голболу здобула золото чемпіонату Європи, який проходив з 22 по 30 вересня у польському місті Хожов. Нині Ольга вчиться у Житомирському вищому училищі-інтернаті, має вади зору, але, за словами голови Житомирського регіонального центру інваспорту Юрія Понасюка, увесь вільний час надає заняттям у спортивній залі. Паралімпійський вид спорту, який почав розвиватися після Другої світової війни, коли багато ветеранів війни прийшли з вадами зору, хтось осліпши. Цей вид спорту грають м'ячем, який має віночок свої серединки, і люди кидають м'яч, щоб закинути в ворота. Саме секрет успіху нашої вихованки Лук'янчук Ольги, по-перше, що вона наполеглива дівчина, вона хоче займатися цим видом спорту, а по-друге, що її фізичні дані дозволяють їй займатися цим видом спорту. Вона струнка, висока дівчина, але, на жаль, тільки має вади зору. Відеонарис наших кореспондентів про Ольгу Лук'янчук дивіться сьогодні у випусках новин. Зараз наші кореспонденти відправляються у рейд, аби з'ясувати, як на житомирських дорогах патрульні поліцейські вимірюють швидкість руху автомобілів новими радарами. Прилади мають функцію фото- і відеозйомки. Зафіксовані дані стануть доказом перевищення швидкості водіями при розгляді цивільних справ у суді. Репортаж дивіться у подальших випусках новин. За минулу добу в Житомирі народилося 13 дітей, з них 7 хлопчиків та 8 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 2 хлопчиків та 2 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 4 дівчаток та 5 хлопчиків. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна з проясненням погода, опадів не передбачається. Температура повітря 16-17 градусів. Зараз у Житомирі плюс 10. Наступний випуск новин о 13:30. Передаю слово ведучим ранкової програми. Ну що ж, ранок на каналі Житомир триває.